Горе-мамашка, займись своими детьми. А не ты пускаешь сплетни, лазишь по... Як би з неї ефір. Лідія Таран з'являється на ваших екранах. Слава Україні, Лідусю! Героям слава! Лідусь, ми так раді тебе бачити! Я сижу тут самого ранку, дивлюся, люди до історії, всі інші сижу, плачу на тебе. Ні, ну плакати не треба, Лідусь. Ні, ну плакати не треба. Плакати не треба в будь-якому разі, тому що це, знаєш...